онуки отримали кошти на розвиток нової української школи. Четвертий рік поспіль ключова освітня реформа фінансується державою за умови співфінансування з місцевого бюджету. Так, цьогоріч на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа уряд виділив загалом більше 1 мільярда 400 мільйонів гривень субвенції місцевим бюджетам. На розвиток нової української школи у Прилуках у 2021 році передбачені також солідні суми. Для забезпечення перших класів у рамках нової української школи місто отримало 1 380 824 гривні державної субвенції. Треба сказати, що 30% від цієї суми нам повинно забезпечити місто, міська влада. І ми дуже вдячні за порозуміння і міському голові, і фінансовому управлінню міської ради, які все-таки в ці нелегкі для міста часи знаходять можливість для того, щоб забезпечити це фінансування, співфінансування, а це небагато, немало, більше 500 тисяч гривень. Кошти субвенції призначені для закупівлі оснащення, зокрема, сучасних меблів для майбутніх перших класів, дидактичних матеріалів та комп'ютерного обладнання. Все це необхідно для забезпечення якісного освітнього процесу, говорить Ольга Колошко. Тож сьогодні Прилуки активно готуються зустріти першачків, так би мовити, повністю укомплектованими. В рамках нової української школи уже проводиться тендер на закупівлю парт, і ми дуже сподіваємося, що тендерна процедура пройде гладко і 1 вересня першачки сядуть за нові парти. Далі на черзі у нас закупівля дидактичного обладнання, це близько 200 тисяч виділено, і знову ж таки на третьому етапі це закупівля техніки, комп'ютерів, ноутбуків для перших класів нової української школи.